По-домашньому у вестибюлі Палацу дітей та молоді розпочався завершальний етап благодійної акції «Добро на Різдво». У сімейній обстановці зібралися і організатори акції, і її учасники, і самі благодійники. Такі, скажімо, тривожний для нашої країни час, ми всі повинні відчути цю потребу не просто благодійності, а робити добро. Робити добро, щоб оцей, скажімо, ми налаштовані були на оптимізм і на хороші, добрі справи. Це саме головне. Тому що якщо ми цього не зробимо, то наші діти не відчують від нас такої енергетики благодатної. А ця енергетика повинна в першу чергу йти від дорослих. Одним із найбільших благодійників цього року виявилося товариство «Реноме». Його працівники, колядуючи, назбирали гроші, якими поділилися із хворими дітками та учасниками благодійної акції. Завдяки їм мама Євгенії Литвиненко тепер зможе придбати дитині легкий інвалідний візочок. Є складності з навіть купівлею і доставку в Україні такого візочка. На жаль, в Україні їх не виробляють, і ті візочки, які пропонує нам Совбез, важко ним скористатися, і дитині важко в ньому пересуватися. А дитина в нас активна, хоче спілкування, пересуваємося дуже багато по місту, і ця проблема стояла досить гостро. Омріяну приставку Sony PlayStation 3 отримав і талановитий поет Анатолій Басараба. Я ж давно цю приставку хотів, і тут якраз така можливість, що подарили. Якщо хтось буде приходити, звісно, буде ділитися, але так, то по можливості то сам. Усі учасники акції задоволені. Організатори ж запевняють, добро не зупинятимуть, а навпаки, і далі спонукатимуть людей на гарні вчинки. Коли ЗМІ допомагають в комунікації між тими, хто потребує благодійної допомоги, і тими, хто розчулений від телевізійного сюжету, від долі тієї дитини, здатний і хотів би допомогти, то це набагато легше. Без комунікації, без ЗМІ, які пропагують благодійність, це допомогти якісно і більшій кількості людей значно важче. У Палаці дітей та молоді нагадують, благодійність не має часових меж, тому й надалі проводитимуть різноманітні акції та фестивалі на підтримку дітей, які цього потребують. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.